Уже традиційно для Закарпаття відзначення Дня Русина 23 квітня розпочали урочистою ходою в національних костюмах від Мукачівського драматичного театру до пам'ятника будителя, автора гімну підкарпатських русинів Олександра Духновича. Тут молодь разом із старшим поколінням поклали квіти. Продовжили захід, на який з'їхалися гості з багатьох країн у Мукачівському драматичному театрі. Тут на всіх чекала концертна програма. Група «Барвінок», фольклорна група із Кам'янки, це Словакія. Присутні представники Угорщини, присутні представники русинів з Румунії, Сербії. Будуть учасники з наших колективів з Закарпаття, з різних куточків. Я думаю, буде цікаво. Що ж до самих гостей, то багато з них на Закарпатті вже не вперше. І те, що тут підтримують давні традиції, їм подобається. Ми любимо ту традицію, ми любимо, як ви співаєте, як ви танцюєте, так, це як і у нас. І ми чуємо, як у нас вдома тут. І все такі файні люди. Тиждень ми приїхали зі Словаччини. У нас русини при познанні на Словаччині, і ми ширимо нашу культуру, наш язик, наші звики, обичаї. На думку ж місцевих, такі заходи, як фестиваль русинської культури, проводити потрібно. Настрій святковий, світлий тиждень після Пасхи. Тому хочу привітати всіх наших земляків. Любімося, спознаваємося, у яких точках планети ми би не були, бо ми є русини. Ми є одна кров, ми є веселі, роботящі люди і хочу, щоб такими і залишалися. Очікую теплої весни, теплого прийому, гарного заходу, гарного концерту і задоволення для душі і для всього. Щоб краще познайомити присутніх з русинською культурою, учасники підготували різноманітні музичні та хореографічні номери. Також під час святкування відзначили поета з Ужгорода Володимира Новака за його працю, а саме за розвиток русинської поезії. Нагородили й молодого поета Михайла Чекивдю. Голова обласної спілки русинських письменників Михайло Град прийняв його до творчої організації. Він став 45-м членом русинської творчої спілки. Не обійшлося на святкуванні і без закарпатського гумору. Знаву, знаву ж, не сухтаж до ворожки йти з пустими руками, то знаєте. Так. Ти вариш до доктора, бать до любого вариського начальника, бо пусто піти, пусто прийти. То правду кажете. Ой, дайте мені Боже. Організатори, учасники та гості фестивалю залишилися задоволені. Такі заходи на Закарпатті планують проводити і надалі.